Всім привіт, мої любі! Щиро вдячна вам за вашу турботу. Цілий ранок сьогодні сидю, відповідаю вам, пишу, ковтаю сльози, колупаю полуницю. Бо, знаєте, не знаю, як кому, але мені, коли щось трапляється, коли трапляється лихо, то я не знаю, куди себе діти. Тому вирішила, щоб якось відволіктися, буде сьогодні здобні пиріжки із сльозами і полуницею. Знаєте, останнім часом, я вже казала вам, я дуже люблю все рожеве. Мабуть, тому що хочеться натягнути на себе рожеві окуляри і бачити світ у рожевому кольорі. Оце Манхеттен, це мій старець. Старець моєї колекції, він минулого року омолоджений, і взимку він квітнув, а зараз на додатковій брунці вирішив продовжити своє квітування і випустив таку маленьку стрілочку. Тут лише 4 квіточки, але вони такі гарненькі і головне рожеві. Рожеві з веснянками. Це так по-дитячому, одразу уявляю дитячого носика з веснянками. І таке відчуття, що нарешті я чую дитячий сміх. Боже, як хочеться миру і щастя. Але тримаємося, любі мої. Всі ми живемо під Богом. І орки живуть під Богом. І настане той час, коли вони будуть відповідати за кожну нашу сльозу, за кожну сиду волосину, за кожне тремтіння наших рук. Тримаємося, ми переможемо. Своїми обстрілами, своїми, навіть не знаю, як це назвати, вони лише показують всю свою суть, показують те, що вони ані на що не здатні, що це військо, яке вміє воювати лише у тіктоку або із цивільним населенням. Так, я не можу розповісти вам повністю, що трапилося цієї ночі в нашому місті. Можу сказати лише одне, що є попадання, є влучання у цивільний дім. Люди спали, люди відпочивали. Є загиблі, є дуже багато поранених. Зараз розбираються завали і шукають іще 7 людей. Їх доля невідома. Дуже сподіваємось на те, що вони залишились живими. Нехай Бог покарає кожного. Я з кожним днем все більше і більш впевнююсь в тому, що коли хтось каже щось про добрих русських, то немає добрих русських. Є діагноз – русський. Оце точно. Продовжив квітконос і оцей мій велетень. Як я казала вам, я обожнюю фаленопсиси, які квітнуть отак от стандартно, з длинними вусами, з такою чаруючою губою, красивим горлом і правильними формами. Щоб то були тарілочки, щоб то був каскад. Я дуже-дуже люблю каскадне квітування. На жаль, камера не передає, дійсно, не передає кольору цього фаленопсису, але він має колір оливи. Дуже гарний і дуже красивий. Колись голландці ще на початку війни обіцяли нам, українцям, вивезти фаленопсис в кольорах блакитно-жовтих. Поки що немає, але дуже сподіваюся на те, що колись ми отримаємо той фаленопсис, і саме українські жінки, українські дівчата отримають той фаленопсис першими. Який він кошти не вартував, я обов'язково куплю його. Знаєте, я навіть не знаю, з чого починати, бо вчора у мене був такий щасливий вечір. Я була така щаслива. Це, знаєте, мені моя орхоподружка, моя орхосестра вислала посилочку, як вона сказала, то сюрприз. Ми вже з нею неодноразово обмінювалися посилочками, але, знаєте, завжди приємно, коли людина, не анонсуючи що, просто пише «сюрприз».
І ти оце як дитина радієш, радієш, чекаєш. От і я, не знаю, чи з доброго починати, чи з поганого. Таке життя, воно у білих, у сірих, у чорних кольорах. Ранок сьогодні дуже-дуже чорний. Вечір вчора був дуже-дуже білий. Не знаю, в мене плутаються думки. Я не можу опанувати той біль, який я зараз відчуваю. Сьогодні вранці відкрив першу свою квіточку оцей фаленопсис. Оце, можна сказати, непорозуміння. Фаленопсис, який вартує немалих коштів, але, знаєте, на тлі всього того, що коїться у нашій країні, то це такі дрібниці. Ну, розквітну не так, як хотілося б, або не так, як заявлене. Але у цього фаленопсису, як ото кажуть, все попереду. Це його перше квітування, це Вікторія Лейс. Квітка повинна бути ось такою. Але, знаєте, ну, заспокоює в цьому квітуванні те, що ця рослина була в горщику 2,4 дюйми, але я вам показувала її при придбанні, я показувала і казала, що це рослина дуже мала, що вона ще не дозріла до квітування, але в неї вже був початок квітконосу і по-доброму то треба було той квітконос видалити. Але, знаєте, коли платиш великі кошти за орхідею, то хочеться впевнитись, що то саме той фаленопсис, який ти купував. Тож, я дала йому проквітнути, в нього два бутончики, один розпустився, другий іще тільки ну, збирається, але вже видно, що це якийсь мутант, ну, якесь неподобство, як на мій погляд. Ну, може, знаєте, що рослинка мала, що наступне квітування буде правильне, буде саме у той метелик. Знаєте, я от саме метелики я не дуже люблю. Мені дуже подобаються фаленопсиси, коли в них отакі, знаєте, рюшисті петалі, такі якісь оце, такі ізогнуті якісь, ну, от щось таке цікавеньке. Але от він і повинен бути таким, знаєте, метеликом із рюшиками. Ну, бачите, ну, розпустилося ось таке. Ну, гидке каченя, але, як кажуть, є надія, що це гидке каченя колись виростить та буде лебідем. Я його при отриманні спочатку не хотіла чіпати, але бачила, що це рослина, яка повинна знаходитися у горщику 1,7 дюйми, але її обмотали мохом і встромили в горщик 2,4. Тому я її все ж таки дістала, подивилася, там корінці є, корінці гарненькі, он вони, бачите. То я його пересадила в цей самий горщик, в якому він і був. Лише додала трохи кори і кусминчики пенопласту. Зрихлила у той мох, в якому він зростав, і посадила отак оцю манюню, і думаю, хай він так і зростає саме у тому ґрунті, у тому мосі, в якому він і знаходився при покупці. Рослинка маленька, бачите, тут лише два. Ну, взагалі-то у цього фаленопсиса і розетка повинна бути маленькою. Вона не повинна бути громезною, ну і все рівно для такого квітування. Тут було ще одне листячко, але бачите, те листячко прорвав квітконосик і воно почало жовтіти. І зважаючи на те, що рослина дуже-дуже молода, я то листячко зняла з нього, щоб бачити, яка в нього буде шийка, яке буде подальше його, як він буде розвиватися у подальшому. Тож, хай розпустить він ще оцю додаткову одну квіточку, я подивлюся, що там, і зріжу я цей квітконос, бо не час квітнути цій рослині, її треба нарощувати кореневу масу, її треба нарощувати листячка свої, а тоді, ну, сподіваюся на те, що, ну, в наступному квітуванні може він проквітне так, як належить йому. Як бачите, за кашпо в нього така кружка. Ці кружки нам дарували на ювілей нашого підприємства.
компанія «Метінвест», центральний гірничо-збагачувальний комбінат, 60 років. І оце тепер у мене ця кружка замість кашко, ну, для таких ось рослинок. Ну, а тепер давайте хоч трошечки, хоч трішечки, хоч капелюшечку. Я поділюся вам з вами отією радістю, тим щастячком, яке мені вчора ввечері зробила Любочка із Києва. Перше, вона мені вислала гілочку отакого сокуленту, це очисток. Він без коренів, але Любаша сказала, що його треба просто занурити у ґрунт, і він сам по собі видасть корінці. Він був у такій, знаєте, обрізаній пластиковій бутилці, і схоже на те, що коли він їхав у машині нової пошти, його тіліпало, і дуже багато цього листячка поотпадало. То Любочка сказала, встроми його також в землю, він має також прорости, і буде в тебе багато очистків. Ну, тож, я буду сподіватися, що ці очистки будуть зростати. І вона показувала мені фото свого очистка, він не висить. То так гарненько виглядає. Потім в інтернеті шукала, вночі вже вчора шукала якусь інфу про цю гарненьку рослинку. То пишуть, що він навіть має квітнути рожевими квіточками. Ну, то побачимо, що то буде. Очисток Моргана. От обожнюю, знаєте, от я дуже-дуже люблю рослинки такі, знаєте, ну, незвичайні. Щоб то були не просто гілочки і звичайні листячка, а щось таке, знаєте, особливе. Ну, от як наприклад, оцей очисток. Дуже гарно виглядає, правда? А це лайфхак від Любочки. До пенсії Любаня працювала у офісі, і там, знаєте, як завжди, залишається дуже багато папок, канцелярських папок, таких, як вони називаються, не знаю, де вкладаються ото файли такі, знаєте. І от вона каже, їх викидають, я їх збирала і різала отакі стікери. Ну, дуже гарно використовувати їх на рослинах, особливо, знаєте, мені подобаються отакі. Отакі м'які, отут можна прорізати одвір отакий і надівати на псевдобульбочку, наприклад, катлеї, так? І писати не саме назву, а от я, наприклад, зараз в мене є багато катлеї, яких я ще не розумію, вони підлітки, я не розумію їхнього життя, як вони повинні розвиватися. Тому я тут, наприклад, можу писати, що квітує із сухого чохла, що, як видає чохол, треба залишити в спокої, або що воно там нічого не потребує. Ну, сама для себе, знаєте, як ото другий раз береш горщик, не завжди дивишся, що то за катлея. Але отак побачив, ну, наприклад, червона стрічечка, значить тут щось особливе. Може, ту рослинку не потрібно поливати зараз, і вже зауважуєш на неї більше. Ну, то таке, бачите, яка Любаня. От як живий був мій батько, і дитина ще моя була мала, він у нас також завжди щось вигадував. То батько завжди цілував його маківку і казав, видимчати моє видимча. Так оце і Любочка, видимчати моє видимча. А ще Любанька віддала мені свою тіланцію. Вона трохи у занедбаному стані, бо, ну, Любочка її і тримала з просто отак, ну, на повітрі, і встромляла її в горщика, і намагалася на ванди її причепити. Ну, як вона сказала, чи як воно в неї вийшло, так вона і доглядала, але взагалі зрозуміла, що це рослини не її, то вона вирішила, що я дуже люблю тіланці, а це правда, мені дуже подобаються ці атмосферні рослинки. То вона в посилочку поклала мені свою тіланцію. Я її прилаштувала ось так, на пластикову отаку, як вона називається, пластиночку, трохи кокосу, і прив'язала її, щоб проволокою не обгортати основу цієї тіланції. Я її обгорнула через кокос. І отак вона буде оприскуватися.
Про тіланці я вам багато розповідала. Ну, якщо хочете, я іще додам трохи інформації. Ну, не зараз, в наступному відео. Наскільки це чудові і прості у догляді рослини. І так вони здорово виглядають. Дякую тобі, моя Любанічка. Дякую, моя Гаруша. Ну, звісно, шоколад, куди без шоколаду. От зараз і п'ю каву, їм шоколад, запихаю рота, витираю сльози. Ви ж знаєте, що у мене є тайсен, є маленький тасік, ми його називаємо топікінес. В нього іграшок вистачає, але Любочка йому все рівно, бачите, отакого нового м'ячика вислала. Він тепер його ховає, як ото мала дитина, знаєте, як отримує якийсь подарунок, якусь нову іграшку, то постійно за собою тягає. Пішов вчора ввечері спати і його з собою потяг. Ну, вже вночі з-під нього витягувала. Ну, майже як ото дитинка, так оце і я. Витягнула з-під нього та поклала поряд з його місцем. І головне, любі мої, головне, це те, від чого я вчора не то що тішилася. Ой, в мене такий захват був. Я вам колись вже показувала. Оцю свою зайку, яка сидить в мене в оркідейках, це робота, ручна робота Люби. І я вам казала, хто хоче такі іграшки, пишіть їй, замовляйте. Жіночка на пенсії, вона вам сплете, що ви тільки забажаєте. І буде у вас отаке щастячко, і їй буде гарно, бо зайва копійчина, як ви знаєте, пенсії в Україні невисокі, то зайва копійчина, вона допоможе вам і принесе насолоду, вона допоможе їй і принесе насолоду вам. Оце її зайка. А тепер подивіться, який в неї, не знаю, чи то батько, чи то брат, ну який він класнючий. Подивіться, який він громезний. І він весь гнучкий, тут проволока, його можна вигибати, як ти хочеш. Я вчора взяла його в руки, розцілувала, кажу, ух ти, мій такий нос, такий гарний. Подивіться, яка це краса. Боже, яке це щастя. А тоді ще, знаєте, я оце крутила в руках, оці два курча. І думаю, та що ж це таке, та що ж це таке, куди ж його пристроїти? Як же ж, і що, ну, для чого вони, я не розумію. Тоді думаю, о, я його десь отак підвісю, цих курчат, або отак десь поставлю. Ну, в мене немає малих дітей, тому нема кого тішити, я тішу сама себе отакими іграшками. Або десь серед горщиків поставлю таких два курчата. А вона мені каже, та це ж курчати для яєць. Кажу, як це? А вона каже, отак це, задери її хвостика. Ну, задерла хвостика, покрутила. Ага, а тут ось пробочка отака є. І треба отак підняти, сюди вставити яєчко, і це буде як курча, яка несе яєчко. Уявляєте, ну, яку це треба мати фантазію? Тоді оцю сову крутила, думаю, а чому вона без глазу? Тоді дивлюся, а у мішечку, в якому вона знаходилася, у маленькому такому пакетику є глазик, думаю, ой, то він, навірно, він відпав, і Любочка його поклала, щоб я його просто додала до цієї сови. Але ні, виявляється, ця сова – це така штучка, яка вішається на глазок, на вхідних дверях. Тепер чоловікові своєму кажу, так, негайно проділи мені оцю штучку на магнітика чи на щось, але прицепи її до дверей. Навірно, з місяць по тому я побачила в інтернеті іграшки українські дівчата. Ну, такі вони гарненькі, але то, ну, просто іграшки. І я запропонувала, кажу, Любочка, а ну-ка, а спробуй сплести україночку, то дуже патріотично і дуже доречно зараз. Вона мені каже, немає з чого, я шукаю нитки. Я зараз вже всі свої клубки, які в мене є, я вже зібрала їх і хочу відправити їй. Але, як бачите, вона все ж таки сплела у таку україночку. Тож, друзі мої, якщо хтось хоче, якщо у когось є бажання мати отакі іграшки, потішити себе і допомогти Любочці, пишіть. А ось ще одне чудо-юдо.
Воно сидить у такому горщику. Це чудо-юдо. Воно так хитається, що своєю головешкою такою вимахує. Як виявилося, це скриня із полуницями. Уявляєте? Оце фантазія. Оце фантазія у людини. Така краса мені дуже-дуже до вподоби. Я дякую Богові за те, що Він подарував мені поряд таких щирих, таких добрих людей, як моя Любаня. Таке. Країна тримається на добрі, на любові. І ми продовжуємо триматися далі. Ми боремось і ми обов'язково переможемо. Ну, навіть якщо нам, якщо нас залишиться мало, але залишиться у той міцний кулак українців, які знають ціну життю, які люблять і вірять в свою Україну. Ми не маємо, ми не мусимо оцю війну залишити своїм дітям. Тож тримаємося, боремось і перемагаємо. І ще вчора ввечері я хотіла купити нову орхідею, катлею, гібрид. Саме той гібрид, який дуже запав мені в душу. То лаїлія Алаурі на катлею Шрёдера, то розова така розова, красива, маленька катлея. Але ні, я відмовила собі у покупці цієї катлеї. Я сьогодні зранку встала і задонатила. Задонатила на мавіки. Хлопці, їбаште ту русню. Лупіть її, гоніть її з України. Тримаймось. Слава героям, слава нації і смерть нашим клятим ворогам.